Друзі, всім привіт! Ми з вами створюємо психотерапію майбутнього, психотерапію ери Тік-Тока. І вона складається з трьох головних елементів. Перший елемент – це позитивне мислення, другий – це любов до себе, і третій – це схема терапії. Сьогодні буду розповідати вам за любов до себе. Мені зараз 36 років, і мій офіційний стаж любові до себе складає 4 роки. Вперше я додумалась свідомо полюбити себе, коли мені було 32 роки. До цього моя головна емоція до себе – це була злість і огида до себе. Я себе ненавиділа, я їхала на енергії злості. І ось тут в мене все було таке чорне. Я постійно себе ранила, ображала, кривдила. І після того, як я спробувала полюбити себе, через певний час я помітила, що в мені ось тут от вилупився такий перший бутончик троянди рожевенький. Потім я продовжила любити себе. І тоді в мене тут вирос вже такий букетик з троянд. І мені вже стало самою собою так тепло, так ніжно, так мило. Потім я ще продовжила любити себе. І в якийсь момент я помітила, що я вже вся складаю з цих бутончиків троянд. І я вже вся така рожева. І потім мені стало так багато цієї енергії любові, що вона почала вже перепльоскуватись через край. І я почала спочатку любити тих, хто мені дуже сильно подобається, хто мені є симпатичним. Я почала роздавати цю любов. Потім я почала вже заражати любов'ю абсолютно всіх людей. А потім цієї любові стало так багато, що я зрозуміла, що все навколо і є любов, і я теж є любов. І моя хрещена мама, вона все дитинство мені казала: «Женька, ти – любов». І я ніколи не могла її зрозуміти, що вона означає. І тепер я точно відчула сенс цих слів. Сьогодні у нас буде всього 2 вправи. Я знаю, що ви не любите вправи. Я і так даю їх вам дуже-дуже мало. І ці 2 вправи обов'язково треба буде вам навчитися робити. Це для мене дуже-дуже важливо. Перша вправа, якщо ви хочете спробувати хоча б трошечки любити себе, вам треба заборонити собі казати про себе щось погане. Наприклад, полюбити себе дуже-дуже важко, якщо ви відчуваєте стосовно себе злість. І якщо ви звикли себе карати, кривдити, ображати, ранити. Просто уявіть собі, от візьміть людину, яку ви любите більше за все на землі. Хай це буде ваш хлопець, чи дівчина кохана, чи дитина. І уявіть собі, що хтось каже їй такі слова, які ви кажете самі собі. Ти тупа, ти невдачник, ти недостатньо розумна, ти ніколи не зможеш цього нормально зробити. Чому в тебе нічого не виходить? Як ти можеш це робити по 10 разів? І все таке. І от якщо б хтось казав вашій коханій людині такі слова, уявіть собі, що б ви зробили з цією людиною. Та ви б її просто перетворили на криваву кашу. А коли ви кажете це самі собі, тобто у вас є стосунки з собою, і ви можете до себе ставитись чи з любов'ю та милосердям, як до своєї коханої людини, без насильство, з підтримкою, похвалою, пишатись нею, з емпатією. Чи ви можете постійно себе самі ранити, бити, карати, ображати. І ви самі отут утворюєте собі таку чорну, величезну таку рану. І ви поламаний, такий роздертий, розбурханий. Тут стільки болю, і тут стільки суму, самотності. І кожен раз, коли вам про самого себе захочеться щось погано сказати, згадайте мене. І потім згадайте свою кохану людину. Поставте її сюди і захистіть її. Таким чином, після того, як ви припините себе ось так от постійно бити, ранити, ображати, ви таку чорну штучку себе дістанете, субстанцію, і потім залишиться така дірочка, і цю дірочку ви зможете вже залатати, заповнити любов'ю до себе таким сонячним світлом, бальзамчиком, таким еліксирчиком. Як я додумалась вперше сама полюбити себе? Коли мені було 32 роки, я закохалась. Тепер це мій чоловік, тоді це був мій хлопець. І на той момент, коли ми з ним познайомились, в мене була вже достатньо висока самооцінка, тобто я все ще злилась на себе, ненавиділа себе, ругала, я казала: «Давай, вйобуй, там, старайся». Тобто я їхала на енергії злості. Як мене в дитинстві батьки навчили ставитись до себе, так я сама до себе і ставилась. Але все ж таки, в мене був вже достатньо високий рівень проживання, тобто в мене вже був під мільйон там підписників на російську мовному ютуб-каналі, в мене були вже гроші, я знала, що я класна, що я цінна, що інші люди дуже класно до мене ставляться, що я цікава, що я унікальна. Просто я не відчувала любові до себе, і в мене не було такої звички ставитись до себе з милосердям та емпатією. І ось коли я зустріла такого прекрасного human being, таку людину, він мені був таким симпатичним, таким веселим, таким класним, він мені так сподобався. Я вже в ці стосунки вступала не через те, що мені було треба було виживати, мені від когось треба було там
гроші, чи дитину, чи дім, чи машину, якісь такі штучки. А я вступала вже в стосунки заради просто задоволення, заради любові, заради отримання таких приємних відчуттів, заради саморозвитку, творчості. І за рахунок цього я вперше відчула закоханість і кохання як отакий от акт тепла, просто любові і емпатії. Коли дуже-дуже сильно подобається ця людина, і коли їй сумно, чи коли вона втомилась, коли сонечко зайшло за хмарки, хочеться щось таке зробити добре, тепле, ніжне, веселе, щоб воно знов розвеселилось. Тобто мені хотілося жартувати, мені хотілося дарувати йому сюрпризи, мені хотілося з ним подорожувати, дарувати йому подарунки, підтримувати його, хвалити, робити так, щоб йому постійно було класно, весело. І я відчувала насолоду, коли йому було класно. І він теж робив це все для мене. І так я вкладала любов в нього. Тобто, коли там йому щось хочеться, наприклад, він хоче. Каже, хочу PlayStation. Я на наступний день вже біжу, йому дарую цей PlayStation, там, чи йому там треба якісь вітамінки, я йому дарую вітамінки, чи він втомився, я йому кажу, да відпочинь. То я прийняла рішення ніколи, кожна моя фраза, щоб вона була в ненасильницькій формі. Тобто спочатку дати собі труд, це все сформулювати, ніколи там не крикнути, не образити, бути адекватною дорослою людиною в цих стосунках, тому що я ними дуже дорожила, цінувала їх. І потім пройшло десь півроку, я подумала, погодьте, ось тут є людина, я його люблю, ось тут теж є людина, я теж можу себе спробувати любити. Тому що я помітила просто таку кричучу різницю між тим, як я ставлюсь до нього, і тим, як я ставлюсь до себе. І тим, як він ставиться до мене теж. Тому що, наприклад, коли йому треба щось купити, я одразу біжу, купляю, в мене немає жодних сумнівів. Все найкраще тільки йому в першу чергу одразу безкоштовно і з великим задоволенням. Коли щось треба мені, то я можу місяць думати, сумніватись, та воно мені треба чи не треба, мабуть, треба зекономити гроші. І він мені каже, коли я втомилась, наприклад, відпочинь, чи коли мені треба щось купити, він мені купляє, чи він каже, да купи, звісно, ти ж, можеш просто насолоджуватися життям. І я думаю, ого, нічого собі. І тоді я прямо попри своє бажання, насильницьким, примусовим способом, змусила себе спробувати полюбити себе. Давайте ми зараз перелічимо формальні такі дії та вчинки любові до себе, щоб ви чітко знали, що робити на такому базовому рівні. Тобто спочатку з одного бутончика до букетику, що треба робити, щоб цей букетик виріс. Тобто перше, за жодних умов, нікому не давайте піддавати себе насильству, тобто ображати. Ніхто на землі не має права на вас крикнути, викликати вас сором, почуття провини. Тобто нікому не давайте піддавати себе насильству. Друге, звісно, коли ви втомились, треба відпочити, коли у вас якийсь там провал, то треба себе підтримати, коли вам важко. Так? Потім, ви забезпечуєте своє тіло найкращою фізичною активністю, щоб воно рухалось, вітамінками, мінералами, ви вкладаєте в себе найкращу їжу, яка питає ваше тіло. Ви хвалите себе, пишаєтесь собою, ви проявляєте стосовно себе милосердя. Абсолютно кожну річ, яка була в вашому житті, здатні проінтерпретувати в позитивному ключі. Ти розумієш, що те, яка я є зараз, це треба, щоб було саме так. Не вимагай від себе більшого. Потім, мабуть, я буду іншим. Але я зможу стати іншим тільки коли я пройду через себе зараз теперішнього. Потім можна потрошку вже переходити до того, щоб починати бути по-справжньому чесним самим собою. Це дуже важко. Навіть така китайська мудрість, вона каже, що це найважче бути чесним саме з самим собою. Ось. І під час того, як ви робите такі елементарні дії та вчинки любові до себе на регулярній основі, поступово вам відкривається сакральний, сакраментальний сенс любові до себе. Любов до себе – це не просто коли ти відчуваєш емоцію любові стосовно себе, такого класненького пупа землі. А любов до себе – це спосіб відновити свою безперервність в часі, в минулому, теперішньому та майбутньому. Розповідаю вам другу супер вправу. Для цього нам якраз знадобиться позитивне мислення. Дивіться, ось є ти в теперішньому, і вам треба взяти і прописати за позитивним мисленням свій ідеал самого себе. Яким я хочу бути? За тиждень, за два тижні, за місяць, за 5 років, за 10 років. Випишіть так, як вам буде зручно, але головне, щоб це був не просто такий детальний опис рис, а щоб ви потім, після того, як ви це пропишете, ви реально уявили собі цю людину, ви вдихнули
вдихнули в неї душу, і щоб вона стала живою. І коли ви дуже-дуже чітко її уявили, і ви зрозуміли, що це ви в майбутньому, вам треба, щоб ця людина прийшла до вас, і щоб вона вам щось сказала, якісь волшебні слова. Вона може сказати вам різне, і ці слова є суто-суто індивідуальними. Іноді хочеться, щоб ця людина, вона підійшла і підбадьорила тебе, іноді, щоб вона тебе обійняла, іноді, щоб вона тобі сказала, що в тебе все вийде. Іноді треба, щоб вона тебе хорошенько з'їбнула, щоб вона тобі сказала, так, жопочку підняла від цієї людини, яка тебе ображає, пішла, дисциплінку включила, адекватненько стала і швиденько роздуплилась мені, давай. І ця людина прекрасна, великодушна, свідома, успішна, розвинена, яка до вас прийшла, і вона викликає у вас захват, і вона подарувала вам свою любов. І це супер вправо, тому що вона магічна, це вже реально магія. Вона про те, як зробити енергію з нічого. Вас був нуль, ви потім самі прописали за позитивним мисленням, ви потім цю людину відтворили, ось тут вже зародилась любов. І ця людина прийшла, подарувала вам любов, і вона якби зі свого стаканчика любові перелила, це ваш стаканчик любові, і ви берете цей стаканчик любові, і потім ви заходите в свої найбільш такі кринжові, соромні, противні, болісні моменти, коли ви відчували провину, злість, чи відразу до себе, коли ви себе ненавиділи, коли ви думали, фу, я такий невдачник, я такий ужасний, я такий огидний. І ви приходите до тих своїх моментів, і ви вже теперішній обіймаєте ту людину, ви її хвалите, ви її цілуєте, ви їй кажете, що ви її любите, ви дивитесь на неї з милосердям, ви дивитесь на неї з емпатією, ви дивитесь на неї зі співчуттям. І коли я багато разів зробила цю вправу, до мене реально дійшло, я це зрозуміла, мене осяяло, я це відчула, що в ті моменти, найбільш болісні в своєму житті, коли мені взагалі не хотілося жити, я вижила тільки реально завдяки тому, що тоді я уявила собі теперішню себе, а тоді це була майбутня я, і я дала собі надію цим, і потім я теперішня прийшла до неї і полюбила її. По суті, тебе нема. Ти – це слайд-шоу моментів минулого, моментів теперішнього, моментів майбутнього. І любов до себе – це просто переливання. Типу, тебе немає, але є любов і система стосунків з самим собою. Коли ви приходите одне до одного, що-то там чи-чи-чи, ля-ля-ля, і ви переливаєте цю любов, ви обмінюєтесь нею. Є ось ця свідомість і ця любов. А це слайд-шоу – це просто набір стаканчиків, це набір декорацій. А ще, якщо ви подумаєте глибше, то кожен з цих моментів ваших в минулому та майбутньому та теперішньому, оцей от зріз свого я, то ти настільки невід'ємно пов'язаний з тими обставинами, в яких ти був, з тими емоціями, з тим досвідом, з тими батьками, людьми, які тебе оточували, з тією кількістю нейрозв'язків, які тоді в тебе були розвинені. Друзі, ви зараз можете думати, що я дурочка, що я кукухою поїхала, що я не дуже адекватна, але я вас просто благаю, спробуйте зробити цю вправу, ну хоча б 10 разів. Ви відчуєте все те, що відчула я, у вас з'явиться любов до себе, і ви будете реально любити себе, і ви зрозумієте, що це кайф, це ульот, це кришесносно. Ви стаєте абсолютно незалежним від всіх інших людей. От немає такої похвали на землі. Типу, мною неможливо проманіпулювати, і ніхто не може мені дати того, чого б я не могла дати собі сама. Я знаю все про себе. Коли мені кажуть, ти генійка, ти прекрасна, ти така класна, я кажу, так. Дякую, я знаю це. В мені є багато любові, я можу її давати. Але коли в інших людях є теж багато любові, і ми радуємо одне одне, вау, це так круто. І наостанок я вам ще хотіла трошки розповісти про вправи з дзеркалом. Це коли я проходила вперше базовий тренінг любові до себе з Луїзою Хей, там треба було підходити до себе до дзеркала і казати, я люблю тебе, Женю, я приймаю тебе, я схвалюю тебе, я не дам нікому тебе ображати, я люблю тебе в минулому. Коротше, різні такі штучки. І потім я довго не робила ці вправи, тому що коли ти вже навчишся, воно стає на автоматі, і тобі вже не треба дзеркало. І тут я вирішила рефрешнуть і підійшла до дзеркала, і там таке чисте-чисте дзеркало. І я до нього так підходжу, як такий дракончик, чи якась така лисичка. І я просто я реально відчула в цей момент, що це якби не я, це не моє відображення, а що хтось до мене підходить і починає на мене дивитися, що типу я це не я, а якась інша людина. І вау, там був такий весь всесвіт в цьому погляді, в тому, яка я була
жива. Це дуже важко передати словами, але я побачила свій погляд. І в цьому погляді того, як я дивлюсь на себе, там було стільки любові. Це була любов всіх моїх глядачів. Це була вся моя любов до вас. Це була вся моя любов, з якою я дивлюсь на цей Всесвіт. І вся та любов, з якою Всесвіт дивиться на мене. І в цьому нескінченному такому зацикленні, ух, це був такий вражаючий досвід. І ще я вам хочу сказати, що якщо ви довго будете робити ці вправи, всього лише ці дві, які я вам дала, то потім вас вони сконцентруються, ця любов, в 2-3 головних особливих дуже слова, якими ви будете себе обозначати. В мене є мої 2-3 секретних слова. Я не буду вам їх казати, тому що це як мантра в трансцендентній медитації. Але коли ви знайдете ці визначення вашого справжнього «я», і ви їх ніколи вже не зможете забути, ви ніколи вже не загубите себе, ви не втратите шлях до справжнього себе, і ви будете завжди зі своїм справжнім «я» в цієї любові. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, чекайте на мої нові відео. Я вас дуже люблю. Слава Україні! І всім па-па!